Ще у липні минулого року на Виноградівщині виявили розкрадання електроенергії. Тоді у ході перевірки працівники РЕМУ зафіксували порушення правил користування електричною енергією. Самовільне підключення шляхом встановлення шунтуючих перемичок. Оскільки сторона жодного разу не хотіла отримувати копії актів, розрахунків і так далі, тобто ухилялася від сплати завданих збитків товариством, зокрема, було прийнято рішення щодо підготовки матеріалів до суду. Однак відповідачка не з'являлася і на жодному із засідань. Збитків споживачка нанесла на майже 60 тисяч гривень. До того ж, юрист запевняє, що справу спеціально затягують. Згідно законодавства, має бути розглянуто на протязі 2 місяців, однак станом на сьогоднішній день справа вже розглядається понад 6 місяців. Причина в чому, я думаю, що це є, зокрема, постійне відкладення судового засідання представником відповідача. Для того, аби підтвердити факти правопорушення, до суду у якості свідка запросили провідного інженера Закарпаття Обленерго. На відеозйомці я показую, як головний від розриві йде він до виникача, значить, і об'ясняю, що він замотаний ізолентою. Главний води складається з 3 фаз і 0. Значить, всі 3 фази були пошкоджені, не пошкоджені, значить, розрізані, двох різних кусків кабелів були скручені. Значить, має місце 3 шунтуючі перемички. Шунтуючі перемички – це підключення до обліку, до лічильника на післяобліковий виникачі. Таким чином, що встановлюється, значить, у цьому розриві встановлюється кабель і включається на після лічильника на вимикач. Після технічної перевірки спеціалісти усунули несправності та опломбували щит. Це судове засідання мало стати останнім у справі і покласти у ній справедливу крапку. Однак до дебатів представники сторін так і не дійшли. Я вважаю, що час більше 1 дня для підготовки. Я хочу підготуватися до судової дебатів і виступити. І з всіма поясненнями, які я вважаю недоведеними представником позовичу. Ваша честь, заперечую, знову ж таки, проти того, щоб відкладати судове дебати. Оскільки, я кажу, пояснення сторін сторони надавалися попередні судові засідання, тому прошу перейти до судового дебати. Суб'єктивно визначає, скільки йому треба часу для судових дебатів. Тому суд перед судовими дебатами оголошує перерву. Наступне, і варто сподіватися, таке вирішальне засідання відбудеться 12 липня. Яке рішення ухвалить суд у цій справі, ми розкажемо у випусках новин.